27-річний запоріжець Максим, ім'я змінено з міркувань безпеки, 31 березня вперше поїхав до Маріуполя, аби допомогти тим, хто там лишається, а також за можливості вивезти людей. Для чоловіка це був перший виїзд. Такі рейси організовує громадська організація Help People за відсутності зелених евакуаційних коридорів. Я побачив у новинах, що маленькі діти помирають, люди від голоду помирають, потрібна була допомога. Я шукав в інтернеті, кому треба водій-волонтер, і знайшов таку групу. Я розумів, що я ризикую, що війна, але хтось ж мусить це робити, мусить допомагати. Що я збирався в Маріуполь, сказав тільки мамі. Дружині сказав, що буду волонтерити по області. Нас затримали перед Маріуполем, Денейрівці. Потім повезли у райвідділок у Мангуші, допитували там, хто ми, що ми. Нас звинувачували, що ми допомагаємо ЗСУ, що буцімто ми веземо зброю. Вони передивилися повністю автівку і знайшли відповідно тільки гуманітарну допомогу, яку я й віз. Нас оглядали, чи є сліди від бронежилета, автомата, телефон перевіряли, листування, фото, відео, історію в Гуглі. Через декілька годин після райвідділку перевезли до Докучаєвська. Там ми просиділи 12 днів. Нас загалом там було близько 40 осіб. Нас тримали в гаражі, давали 2 хлібини на всіх, згодом давали 4 хлібини на всіх. Потім нас перевезли до Донецька в управління по боротьбі з організованою злочинністю. Там мене били, допитували, струмом допитували. Там нас тримали 3-4 дні за станом здоров'я. Мене і ще одного водія відправили назад в ізолятор тимчасового утримання. Там ми були 60 днів. Після цього ми поїхали в Макіївку. Там ми були 5 днів. Потім до нас прийшли і сказали: збирайтеся, вас звільняють. Нам видали папірці про звільнення і сказали їхати до Донецька за речима. І там нам дали довідку про фільтрацію. Мені повернули тільки гаманець і ключі. Телефони обидва забрали, дорогоцінні речі тощо. Мама чоловіка Світлана, ім'я якої також змінено задля безпеки, згадує, коли син не виходив на зв'язок кілька днів поспіль, почала хвилюватися. 12 квітня їй подзвонив невідомий і сказав, що з її сином все гаразд, що він в полоні. Максим розказав, що в одному з місць утримання вони знайшли зеленку і шматок паперу, на якому писали номери, аби той, кого відпустять першим, обдзвонив рідних. 13 червня відпустили Максима, а вже 17-го волонтери допомогли йому дістатися Запоріжжя. Спочатку не було зв'язку з сином. В організації, від якої поїхав син, сказали, що так і має бути перші кілька днів, що зв'язок пропадає. Але він не вийшов на зв'язок і пізніше. Потім я від якогось чоловіка дізналась, що син живий, але в полоні. Де саме перебував в полоні мій син, я не знала. Потім сказали, що син уже звільнений, він був у Донецьку. І я одразу почала думати, як його звідтіля забрати. Я одразу до громадської організації звернулась і почалась координація. Його вивезли. Я, як мама, дуже переживала. Але ви знаєте, в мене була впевненість, що син буде живий. Для мене найтяжчими були останні 5 днів, саме дороги. Тобто з моменту, коли його відпустили і допоки не дістався до Запоріжжя. Вони ще 2 доби під Васильівкою стояли, тому так довго. Наші водії працюють всі в бронежилетах, ми замовили для них окремо ще каски, вогнегасники в машині, інструменти, тобто те, що потрібно в якійсь складній ситуації. Координаторка громадської організації Help People Альбіна, коли дізналася, що їхній водій-волонтер в полоні, одразу намагалася його витягти звідти, але волонтерів не міняють. І це питання лишається неврегульованим і досі, наголошує Альбіна. На зв'язок вийшов наш перший водій, який також потрапив в полон, і його відпустили упродовж тижня. Ми його забрали і дізнались, що інші наші водії-волонтери в полоні. Декого, як виявилось, забирали під час евакуації, коли автобус був з людьми, когось під час роздачі гуманітарки. У всіх різні історії. Зараз тримаємо зв'язок з різноманітними організаціями, аби витягнути з полону волонтерів, але це питання не врегульоване. Загалом нам вдалося вивезти з Маріуполя за час нашої діяльності з березня близько 400 осіб. Ми не лише звідти евакуюємо, а й з інших населених пунктів, які там поруч. Наприклад, Бахмут, Лисичанськ тощо. Загалом близько 4500 осіб, починаючи з березня, вивезли. Нині в полоні знаходиться ще 7 водіїв-волонтерів цієї організації, які чекають на повернення додому. Маргарита Галіч, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.